Упродовж 9 місяців поточного року до управління соціального захисту Мукачівської міської ради надійшло 363 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. З метою запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству Мукачівська територіальна громада долучилася до проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Міста і громади вільні від домашнього насильства. Це проєкт фонду у галузі народу населення ООН в Україні з розбудови муніципальних систем запобігання та протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству, до якого у 2023 році долучилася Мукачівська територіальна громада. Ми багато чого отримали завдяки проєкту, тому що наші фахівці Центру надання соціальних послуг змогли отримати відповідне навчання, навики, як комунікувати, як правильно працювати з особами, які постраждали від домашнього насильства, як діяти в конкретних випадках. У нас затверджені певні алгоритми міжвідомчої співпраці між різними структурами, які координують діяльність запобігання домашнього насильству. Це, зокрема, і поліція, і служба в справах дітей. Фахівці працюють над створенням у громаді спеціалізованих служб для постраждалих від домашнього насильства та над залученням жителів громади для попередження та раннього виявлення випадків домашнього насильства. В рамках цього проєкту, завдяки міжнародній співпраці, ми очікуємо на фінансову підтримку нашої територіальної громади. Зокрема, нам обіцяли надати автомобіль для того, щоб мобільна бригада мала можливість працювати по цілій територіальній громаді і обслуговувати мешканців не тільки міста, а й сіл. І фінансову підтримку на облаштування денного центру, денного відділення для перебування осіб, які постраждали від домашнього насильства. У Мукачівській громаді триває підготовка до початку ремонтних робіт з облаштування денного центру соціально-психологічної допомоги та кризових кімнат. У денному центрі жителі громади згодом зможуть отримати соціально-психологічну та правничу допомогу, а також можливість перебування у кризовій кімнаті, каже Людмила Бандурчак. Мукачівська міська рада нам передала у власність комунальне майно. Ми віднайшли спонсорів, які повністю зроблять ремонт і забезпечить необхідним обладнанням цю кризову кімнату. Відтак всі люди, які десь зазнали насильства, вони перші 10 днів, кому немає куди йти, вони можуть перебувати, можна вилучати або там дитину з цієї сім'ї, з матір'ю, або чоловіка, який, тому що ми говоримо за гендерно зумовлене насильство за ознакою статі, вони можуть перші 10 днів перебувати в цій кризовій кімнаті. Впродовж 9 місяців поточного року до управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради надійшло 363 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. Притягнуто до адміністративної відповідальності 310 осіб-кривдників та 35 до кримінальної відповідальності, інформують в управлінні соціального захисту Мукачівської міської ради. На сьогодні працюють і державні безкоштовні гарячі лінії, куди можна звернутися відповідно на надасться перша консультація і перенаправлення. Є наші телефони наших структур, куди можна звертатися. Це безпосередньо Центр надання соціальних послуг і управління соціального захисту Мукачівської міської ради. У нас теж є сторінки в соціальних мережах. І також перший, хто включається в роботу, це є патрульна поліція і телефон 102. Також у Мукачівській громаді діє програма для кривдників. Це корекційна робота з особами, які вчинили насильство, з метою зміни їх насильницької поведінки і формування соціально прийнятих норм і гуманістичних цінностей. Згідно інформації управління соціального захисту Мукачівської міської ради, за 9 місяців поточного року надійшло 10 вироків суду щодо проходження даної програми кривдниками. Троє з них пройшли, двоє наразі ще проходять програму.